Слава Ісусу Христу, доброго дня і всім привіт. Вітаю всіх наших офлайнових гостей. Я сподіваюся, що у вас тут трохи стане ще більше. А також всіх наших онлайнових гостей, які долучилися до нас на платформі Facebook. Ми сьогодні розпочинаємо 4-денну конференцію факультету суспільних наук, яку ми назвали в рамках такої ідеї або в рамках щорічної бесіди і дискусії, як цілісний розвиток людини. І цього року ми хотіли би поговорити те, що найактуальніше. Говорити про нашу стійкість, про демократію, але, зокрема, про resilience and democracy, a need for the new ethical solidarity and security infrastructures. І відкриваємо ми цю конференцію з тими, з ким працюємо на щодень найбільше, з нашими студентами, з студентською пропозицією і панелю від школи журналістики та комунікацій, які працювали також над нещодавнім випуском, спеціальним випуском «Українського тижня», який описує в собі зачатки, зародки нашої перемоги і перемоги, якою буде Україна після завершення війни. І те, про що ми спілкуватимемось наступну годину, це є, якою буде Україна після нашої перемоги, якою є візія молодих людей, які беруть вже на себе відповідальність будувати її. І я маю приємність передати слово нашій модераторці, пані Олі Ворожбит, яка є також нашою гостьовою викладачкою предмету «Друковані медіа», яка безпосередньо працювала над проектом «Українського тижня» і багато в чому допомагала студентів фокусуватися на тих темах, які зараз вже лежать на поверхні або які потрібно поглиблювати. Тому, пані Олю, будь ласка. Дуже дякую. Отже, доброго дня, слава Ісусу Христу. Сьогодні, власне, ми зібралися тут, аби і обговорити результат нашої роботи і також подивитись трошки у майбутнє. Тому я спершу розповім взагалі, як «Український тиждень» співпрацює з школою журналістики Українського католицького університету. Це вже співпраця, яка триває не перший рік. Хоча для мене цього року була вперше. До цього ця співпраця базувалася на викладанні нашого головного редактора, поки що колишнього головного редактора Дмитра Крапивенка, який цього року захищає нашу країну вже зі зброєю в руках вже цілий рік, тобто вже навіть понад рік, оскільки ця повномасштабна війна триває вже більше року. І він передав мені і запросив, порадив, порекомендував до співпраці із школою журналістики Українського католицького університету. Як тривав курс «Друковані медіа», який ми спільно створили, полягає в тому, що студенти впродовж семестру працюють над спецвипуском «Українського тижня». Український тиждень має свою особливість серед українських тижневиків. Вона полягає в тому, що щотижня ми готували не лише тижневі якісь зріз основних подій, але і наперед визначали певні теми. І от кожне наше видання, воно мало певну тему. Ці теми також можна було разом із зібрати в більші, об'ємніші теми. І, власне, це ми і запропонували студентам. Найперше – обрати тему, концепцію, над якою вони будуть працювати у цьому випуску. І оскільки повномасштабна війна на той час вже тривала більше, ніж фактично півроку, так, ми, а війна як така 8 років, студенти мої захотіли подивитися на те, якою ми побачимо Україну після перемоги. Адже всі ми знаємо, що ми стійкі, а отже, нам вже треба думати про майбутнє. І кому про це думати, як не нинішнім студентам. В розмовах із сьогодні,
присутня тут не уся група, так? А, і також ми маємо Віталія Голіча, який є студентом комунікаційником. Я представлю усіх, але йому є що сказати, як і кожній молодій людині нині, яка хоче жити тут і яка сама творить своє майбутнє і хоче жити в майбутньому в Україні, ту, яку вона бачить. Отже, я зараз представлю наших гостей, бо вони є ключовими в цьому обговоренні. Це Роксолана Бабій. Роксолана, я одразу розповім трошки про тему, і далі ми вже будемо обговорювати із дівчатами і хлопцями, власне, її. Роксолана Мабій обрала собі таку цікаву тему в цей спецвипуск, яка пов'язана із дітьми. Тобто, як війна впливає на наймолодших дітей, і чим це може, які наслідки це може мати в майбутньому, для нашого спільного майбутнього. Анастасія Крупка була, мабуть, найцікавішою, не найцікавішою, найактивнішою, так? Тому що вона підготувала аж 2 статті в цей спецвипуск. І обидві з таких досить складні теми, я би сказала. Перша з них – це, власне, про нашу оборонну промисловість, що змусило чимало попрацювати із експертами. Інша тема стосувалася, власне, реабілітації. Катерина Бортняк. Катерина сфокусувалася на культурі і культурній дипломатії, що нині дуже важливо, власне, для позиціонування України. А от з Віталієм ми не співпрацювали, але я зуміла почитати ваші матеріали. І це дуже цікаво, тому що фокусування, власне, на стартапах, які розвиваються в Україні, і економіці, воно, ну, це дуже важливий аспект, адже це ядро для нашого розвитку економічного. І я, мабуть, із вас розпочну. Власне, чому ви вирішили сфокусуватися саме на цих темах впродовж року? І як, ну, чи слідкуєте ви чи збираєтесь слідкувати за цими темами і далі? Всім привіт. Власне, так. Стартапи – це, ну, взагалі, якщо взяти економіку, та дуже цікава річ, тому що перед початком війни це був, можливо, один з моїх особисто найбільших страхів, так, що буде взагалі з банками, з грошима, так, що станеться, ну, коли от все піде шкереберть. І от вже десь, ну, там, чи після того, як там кілька місяців вже минуло, стало очевидно, що ми все-таки набагато сильніші, ніж ми собі могли уявити. І ми бачили це на рівні держави, державних інституцій. Але, власне, от мене, певно, десь в якийсь момент весною, так, мене зацікавило, як саме от приватні підприємці з цим справляються. Тому що, ну, очевидно, так, якийсь доступ до іноземних там інвестицій, капіталів, от, можливо, погіршився, так, взагалі зник. І, ну, і знову ж таки, внутрішній ринок теж став нестабільним. І я поспілкувався, загалом, цей мій міні-проект, так, саме спілкування з стартапами, він включав 5 підприємців з різних міст. От були київський стартап, так, були львівські, і з Франківська також був. І, власне, також всі в різних галузях. І що я зрозумів, це те, що, ну, насправді, скажімо, підприємці якось, ну, саме ці, вони легше сприйняли ці всі виклики, ніж, наприклад, я собі їх уявити. Тому що, наприклад, перелаштувати бізнес, так, вони, звісно, вони змогли, вони майже всі практично, вони ставили пріоритетом збереження команди і далі вже від цього відштовхувались, так. Куди потрібно рухатися, там, які міста обрати для масштабування. Там, раніше могли обрати великі міста на півдні і сході, тепер обрали, там, наприклад, Поділля. І так і почали рухатись, і далі вони далі продовжили свою діяльність, платили податки. І це насправді на цьому прикладі, так, це говорить набагато більше взагалі про наш менталітет, про націю, тому що ми саме от ініціативні.
І ця ініціатива, вона дозволяє не тільки зберегти свій добробут, але і підтримати, знову ж, тих, що навколо нас, наших працівників, нашу державу, зрештою, податками. І от, тому саме от приклад так, таких ніби незалежних от стартапів, капіталів, він якось дуже надихнув саме далі цікавитись економікою під час війни. Дякую. Катерино, мені насправді дуже цікаво було читати ваше інтерв'ю з Володимиром Шайком, яке ми опублікували у нашому спеціальному проєкті, але також і ваші матеріали про українські сім'ї за кордоном. І це, ну, насправді, мені здається, в чомусь пов'язано, так? Тому що ті люди, які є зараз за кордоном, вони певним чином є також і амбасадорами України. Але вони і повинні би повернутися до України, так, після перемоги. І діти, які зараз навчаються в школах за кордоном, будуть теж творити наше спільне майбутнє тут. Власне, мені цікаво, чи слідкуєте ви за своїми темами і далі, які стосуються культурної дипломатії більше, чи підтримуєте зв'язок також з тими сім'ями, про яких ви вже стільки писали, які зараз є за кордоном, чи які їхні мрії, думки про Україну майбутнього? Ну, загалом дякую за питання. Я, звісно, слідкую за своїми героїнями. От якраз оця от серія інтерв'ю з евакуйованими сім'ями бійців ЗСУ. От буквально вчора мені моя перша героїня скинула лінк. Її чоловік, який був під Авдіївкою, він зміг приїхати до них в Канаду. В неї є троє синів, і вони, я пам'ятаю це інтерв'ю, коли я з нею говорила, вона чи не плакала, тому що, ну, Авдіївка – це одна з найгарячіших точок, і тоді була, і зараз. І вона сама з трьома синами в Канаді, і це було дуже емоційне інтерв'ю. Ми подякували так одна одній. І от вона мені скидує лінк, в них брав інтерв'ю теж канадські телеканал, вона дуже активна, промотує Україну і на радіо, і на телебаченні, розповідає про Україну, тобто несе оцю свою і нашу, так, ідею доносить до жителів Канади. Вона вивчила мову, вона давала інтерв'ю зараз французькою, і вона скидає мені цей лінк, і я бачу, що її чоловік з нею, як вони сидять з дітьми, і я просто, ну, я була так рада за них. Я пишу з тими знаками оклику, я рада, що ви зустрілися, і подякуйте чоловіку від мене також. І вона теж подякувала, що, ну, мій матеріал їм був важливий, і важливий як для спільної нашої історії України, що цей матеріал зробив свій вклад. І от також я слідкую за іншими своїми героями. Також в мене була героїня Наталя Крапивенко, дружина Дмитра Крапивенка, так. Ми з нею теж мали розмову. Також ми мали розмову ще з одною жінкою, яка вже вдруге евакуювалася. Вона переїхала спочатку з Донецької області в Ворзель, а потім від початку повномасштабної війни вона втікала вже з Ворзеля там. Теж була дуже складна ситуація. І я бачила, що от її чоловік отримав поранення, зараз лікується, і з якою вони життєрадісністю це пишуть, що там, Жені треба витягнути там, той осколок з руки, щоб не дзвонив. І я розумію, що за цими словами стоїть, ну, невимовний біль насправді. Я бачу, що вона приїхала, ми з нею говорили, що вона от з Польщі, вона приїде в будь-який момент, якщо щось станеться. Я бачу, вона одразу ж приїхала, і зараз чоловік лікується, все добре, але оця наша така репрезентативна моя вибірка, з якою я можу так сказати, троє людей, але все ж одно, що це наша така українська сміливість, вона просочує усі наші
сфери життя, і не тільки в Україні, і за кордоном. Я спілкувалася з цими сім'ями, і оця жінка, яка вдруге виїжджала, вона вчителька історії. Вона зараз у Польщі розробляє інноваційні проєкти спільно з польськими школами, вчителька історії України. Тобто вони навіть в евакуації несуть нашу культуру далі. І справді це от як ми робимо, так, як громадяни. А в мене була стаття ж про інтерв'ю про культурну дипломатію, що ми на рівні держави теж робимо свої кроки, і це теж дуже важливо, тому що державу, інші держави в світі ідентифікують, може, не перш за все, але дуже важливо, що за культурою. Тобто, чи є ми такі, як вони, чи є ми схожі, чи з нами можна порозумітися? Це все питання культури. І тому моє інтерв'ю з паном Володимиром Шийком для мене було теж дуже важливим піднімати цю тему, просувати цю тему, тому що наша культура, ми перемагаємо також завдяки нашій культурі, тяглості нашій культурі, сучасній нашій культурі, ми маємо прослідковувати тяглість до самих початків, щоб ми не були незрозумілими світу. І от, власне, в цьому, я думаю, мета як державних інституцій, як культурної дипломатії, так і кожного громадянина в евакуації чи в Україні, який залишився, просувати нашу ідею, нашу культуру і, зрештою, ставати відомими у цій сфері так само. Дякую. Натхненно. Так, Анастасія, мені запам'ятались обидва ваші матеріали, і я ще хочу теж для наших гостей розповісти. Чесно, коли я йшла, я очікувала, що частина наших студентів вже працюватимуть частково так, як журналісти, матимуть цей досвід, але у цій групі, мені здається, що вся група мала досвід роботи в журналістиці, і це були хороші вже доволі видання. І це ще більш робило роботу ще більш приємною. І, власне, Анастасія, ви працюєте також і в місцевому медіа львівському. І, власне, вже коли я читала перший ваш матеріал про оборонний комплекс, так, він було видно, що ви вже над цією темою працювали раніше. І теж база з експертів. І от мені цікаво, чи ви готуєтесь і будете продовжувати цю тему, оскільки вона для нас є справді зараз важливою, і чи слідкуєте за розвитком власного матеріалу? Тему, і насправді оборонна промисловість країни, вона була таким пріоритетом для мене і тоді, тому що я з 20-го року активно працюю, пишу статті, і однією з таких тем, які мене найбільше цікавили, власне, і була оборонна промисловість, і загалом всі питання, які були пов'язані з війною і загалом з зброєю. Тому, так, в мене справді було багато контактів, з експертами, з якими я спілкувалася. Відповідаючи на питання про те, чи я відстежую зараз, так, звичайно, я відстежую. Мені здається, що, власне, поставка зброї – це питання кожного дня. Кожного дня все змінюється. І важливо відстежувати те, що нам, наприклад, дають партнери, щоб знати, як це можна поєднувати з тим, що ми можемо виробляти самі. Тому що, насправді, попри те, що наш оборонно-промисловий комплекс до повномасштабного вторгнення, він орієнтувався більше на радянський зразок, ніж на європейський чи якийсь американський, наприклад. Втім, зараз це зовсім по-іншому, і ми маємо багато напрацювань, які
гарно себе проявляють на фронті, мають справді результати круті, про які говорять самі військові. Наприклад, той сам Нептун чи Грім. В нас дуже багато найменувань, які можна розвивати. Особливо крутою ця співпраця буде, власне, з нашими партнерами. Тобто багато чого ми можемо поєднувати, багато чого ми можемо повчитися і за кордоном. Як ми вже бачимо, що наші бійці проходять навчання за кордоном, вони освоюють нові для них нову для них техніку. Ось тому так, я активно відстежую, і для мене це питання, воно дуже важливе через те, що мені здається, що ми в моєму тексті була теза про те, що якщо ми хочемо миру, ми повинні бути завжди готові до війни. І мені здається, що маючи такого сусіда, якого ми маємо, ми справді маємо слідувати цій тезі, тому що ми повинні бути завжди готові і стати на захист. Ми бачимо зараз, що це все відбувається. І тому, та, справді, ця тема дуже є важливою. Ну, і якщо говорити про мій другий матеріал, то він частково дотичний до мого про оборонно-промисловий комплекс. Мій другий текст був про центр незламені, це центр реабілітації, який займається багатьма напрямками хірургії і загалом лікування. Також вони займаються протезуванням, і левова частка всіх пацієнтів, які до них звертаються, це є військовослужбовці, які втратили кінцівки, виконуючи бойові завдання. А також є багато людей з окупованих територій зараз або з прифронтових міст, які також постраждали. Катя згадувала Авдіївку, і я собі пригадала історію одного чоловіка, який в нього повністю зруйнований будинок, і в нього не залишилося в Авдіївці нікого зараз, лише кіт, там якась мінімальна господарка. І він навесні, здається, він хотів підготувати город, і у нього в руках, в нього на городі були міни, і він їх, ця історія облетіла весь інтернет, що він робив те, як не можна, але він свій город звільняв від цих мін, і остання, яка залишалася, вона, власне, підірвалася в нього в руках, він втратив кінцівку, і зараз він проходить реабілітацію. Ось, і коли його запитали, чи планує він повертатися додому, він сказав, так, звичайно, тому що мені ще там моя господарка, ну і до того ж треба знову город садити. Тому оця, власне, незламність, мені здається, це один з таких рушійних сил українців, які, ну, неможливо нічим зруйнувати, якось послабити, воно тільки збільшується і зростає. Дякую. Роксолано, так, і хотіла би теж з вами поговорити. Ми насправді обговорювали, так, чому ви обирали цей матеріал, чому захотіли писати про дітей. Але, мабуть, варто, щоб ви ще раз про це сказали, бо це така тема, яку досить, з одного боку, видається, що можна і легко написати, так, але для того, щоб осягнути, це складний емоційно так само матеріал. І чи слідкуєте за своїми героями? Вітаю. Насправді, мені було складно зазвичай працювати з дітьми. Особливо, коли я працювала на новинах, часто треба було працювати саме з дітьми, і мені це було, ну, я старалася відтягувати цей момент. Але так сталося, що в моєму оточенні були багато історій дітей, про які мої знайомі розповідали. Діти, волонтери допомагають різними хендмейдами, і відповідно я зрозуміла, що мені хочеться ці історії об'єднати однією темою, і відповідно так і народилася вже стаття. Але зрозуміло, що не лише діти, ну, долучаються зараз як волонтери, потрібно теж згадати іншу сторону, те, що вони і страждають від війни, багато дітей загинули або є вкрадені, так? І, відповідно, тому хотілося брати цю статтю. А зараз скажу, що теж
переглядала, як розвиваються проєкти моїх героїв, тому що одна сім'я, про яку я писала, вони з маленьких таких глиняних пінів почали розробляти величезний проєкт. Вони зараз живуть в Литві, якщо я не помиляюся. Так, і відповідно вони старалися, от коли вони переїхали в цю країну, мама запитала двох своїх синів, що вони хочуть робити, як хочуть долучатися до перемоги. І відповідно діти сказали, ну ось ми вміємо робити такі хендмейди, ми хочемо якраз таким чином допомагати. Але з часом вони зрозуміли, що ці проєкти можна ширше розвивати, оскільки самі європейці вони почали відгукуватись, що це дуже цікаво, а ці піни, вони внесли в собі якісь історії, наприклад, там пес-патрон, там, чи різні українці, які допомагали ще навіть на початку повномасштабної. Та, і відповідно, таким чином вони зрозуміли, що потрібно розповідати історії героїв, і зараз вони створюють різні продукти, які пов'язані з популяризацією українських героїв. Саме зараз я бачила, що вони тестують гру на основі їхнього Всесвіту, бо вони створили вже свій власний Всесвіт. Бо є ж популярний Всесвіт, кіновсесвіт з різними супергероями, але вони зрозуміли, що треба свій мати, тому зараз вони це продукують. І, відповідно, інші герої також. Сім'я, в якій хлопчик шив екоторбинки, вони часто відвідують різні такі місцеві воркшопи з жінками, чоловіками, які є внутрішньо переміщеними особами, і вони разом шиють ці хендмейди, тому це теж цікаво, тому що навіть такий хлопчик років 9-10, і він стає теж таким певним лідером думок для старших, тому що ось він свій вік, він допомагає, і тут ще теж певним чином навчає старших, тому ось так. Дякую. Я дуже дякую моїм співрозмовникам. І зараз розповім, чому так важливо, що кожен із авторів, кожен зі студентів поділився, власне, своїми темами і тим, як розвивається доля так, героїв і цих тем. Бо, власне, з такого невеличкого пазлику і з різних напрямків так, і склався наш Всесвіт тижневий, який є візією молоді, якщо так можна сказати, візією молоді нашого майбутнього. Буквально 2 тижні тому я мала розмову із теж викладачем однієї з програм Католицького університету, отцем Андрієм Зелінським, і він мені сказав таку цікаву річ про те завдання, яке він дає своїм студентам, власне, намалювати своє майбутнє. І я зрозуміла, що те, що ми робили з моїми студентами, це теж був своєрідний малюнок, так, із різними аспектами, різними напрямками. І що цікаво, теж нещодавно з'явилася книга 2 американських політологів, британських і американських політологів Ольги Онух і Генрі Гейла. Вона називається «Ефект Зеленського», «Зеленський ефект». І там є дуже цікава річ. Вони розповідають про покоління незалежності. Насправді у нас про це теж говорять, так? Що це ті люди, які зараз багато в чому є на керівних посадах в Україні, які змінюють, які активістами, які воюють, які формують, вони є поколінням незалежності, тобто тими людьми, які були або підлітками, або там ще дітьми в часи, коли Україна стала незалежною. І, власне, я би думала, що важливо, що ті люди, які є зараз студентами під час цього повномасштабної війни, так, щоб вони відрефлексували також вже маючи досвід нашої роботи над спецвипуском, про те, якою вони бачать Україну в своєму майбутньому, так? В якій Україні ви хочете жити, так? Чого і на яких цінностях та принципах, які ви відстоюєте, і якою ви бачите Україну майбутнього? Я думаю, Оксана, почнемо з вас.
Добре. Ну, насправді, по-перше, точно уточнення, що хочеться жити в Україні. Це найважливіше. Тому що, ну, під час початку повномасштабної мені, ну, я закінчувала бакалаврат, і, відповідно, батьки говорили, може, поїдь на навчання, на майстратуру за кордон. Однак я розуміла для себе, що після того я хочу жити, працювати в Україні, і тому мені не хочеться їхати кудись за кордон, тому що мені хочеться зараз тут, якби, більше, не знаю, заглибитись. Так, і відповідно мені важливо, щоб в країні, ну, мені насправді десь і моментом страшно, щоб ми не втратили знову цей момент, коли ми можемо трішки змінити той вектор, в якому ми трошки рухалися багато років, тому що навіть те, що ми змінили з часу 2014 року і зараз змінюється, але все одно залишається дуже багато важких питань. Ну, зрозуміло, що не все так швидко зміниться, але просто я ще читала книгу нещодавно якраз, і в ній було сказано, це, здається, було про 90-ті, і якраз було цей момент, коли в Україні ввели гривню. І там героїня розповідає, як її дідусь радіє про те, що ось, в нас же є своя валюта, з часом в нас буде своя церква. І він це так ніби описує, ніби от зараз вже буде. І я так думаю, на жаль, не так швидко. Та, тому десь теж страшно, щоб ми зараз не надіялися, і через там, не знаю, декілька, 20-30 років хтось буде читати наші тези, слухати, і думати, не так швидко все. Це насправді, ну, трішки страшно. А мені важливо, щоб в нас все ж процвітало цінності патріотизму, також допомога одне до одного. Ми вже це зараз проявляємо, особливо, коли була початок повномасштабної, так? Ми старались всім допомагати, знаючи людей, не знаючи людей. І хотілося б, щоб це далі було. Ну, відповідно, мені важливо також, щоб ми, ну, самі зараз, ми молодь, студенти, вчилися певної, ну, ми говоримо так про академічну доброчесність, але взагалі в житті старатися все робити чесно і, відповідно, це передавати, тому що ще до початку повномасштабної в мене була ситуація, якраз це, здається, вже тиждень був до, або наче навіть 10 днів. І ми з мамою просто були в магазині, де дві пані, вони говорили про те, що такому ця Україна потрібна. І мене це так розлютило, тому що, ну, я тут живу, я тут хочу України, і тут якісь дві пані розказують, що вони не хочуть України, і що нехай там нас хтось забере. І я просто була в шоці. Ну, тобто, вона мала на увазі не в бік Росії, але в західний бік. І я одразу запитала, так, а ви що, ну, а ви не хочете України? Вона вже зрозуміла, що я почну її питати і, ну, доказувати, що її думка не дуже правильна була. А далі ми почали говорити, я кажу, ну, можливо, почати варто з себе. І вона вже після того зрозуміла, що вона сказала якусь дурню. І мені було дуже страшно про те, що такі думки є тут, нас, на заході України, і, відповідно, мені хочеться, щоб такого взагалі ні в кого не було. І ще важливо також, я для себе це зрозуміла і відрефлексувала протягом цього року, що важливо вчити історію, тому що навіть зараз нас роблять не обов'язковим до складання іспиту, ну, як ЗНО, так, але зараз це інакший тип, історію. А мені насправді якраз оця підготовка, вона трошки змінила кут, тому що в школі, ну, я вчила історію, але я деякі факти не могла для себе, не знаю, проаналізувати, напевно, правильно. І, відповідно, готуючись, я вивчила її. І до того, коли тільки була Революція Гідності, я думала про те, що, ну, там, не йдемо в бік Росії, бо ми це вже якраз ставимо тут стоп. Але там в мене трошки були інші погляди. Зараз мені за них соромно, тому не хочу говорити. Та, але вивчення історії мене змінило. Я розумію, що я хочу тільки України, хочу її незалежності і не інших пропозицій. Та, і тому мені хочеться, щоб насправді це було дуже важливим протягом цих наступних наших років, що ми розвивали не тільки, ну, як ми говоримо про українську мову, а також, щоб і історія була на важливому місці. І це, напевно, таке зараз найосновніше. А, і ще, що я хотіла би сказати,
те, що я зрозуміла теж протягом цього року, щоб ми себе не знецінювали як нація. Тому що дуже часто в мене є таке відчуття некомфорту, напевно, за кордоном, про те, що от ми з України, напевно, ну, якесь таке, не знаю, це дурниця, це так неправильно, але в мене було відчуття, що от ми трішки там нижчий сорт, якось так незручно говорити, звідки ти, а зараз, ну, ні, я з України, я всюди це говорю, мені це важливо. І всі ж, ну, зараз питають, звісно, як у вас ситуація, бо всі вже знають, що таке Україна і що таке існує. Та, і відповідно, мені важливо те, щоб ми, знаєте, це навіть як ці наративи, там, Львів як маленький Париж, ну, я так вже згадую це, але теж важливо, щоб ми себе як нація не знецінювали і розуміли, що ми є, ну, окремі, важливі і були впевнені в собі. Можна я ще уточню? Тобто змінити себе з початком війни, так, допомогла саме вивчення історії? Я б сказала, що якраз, тобто це вже було 2014, так, спочатку просто ця революція дала розуміння, що неправильно, треба трішки по-іншому глянути на ситуацію в країні, хоча мені було 12,5 років, так, але все ж, потім вже дало розуміння саме історії, бо я розуміла, яке було минуле, минуле з сусідами взагалі, ну, тобто, що відбувалось на території нашої країни. Тому якраз для мене це було важливо. Дякую. Настю, мене питання насправді зараз буде одне для всіх вас, тому мені цікаво ваше бачення майбутнього і візія, і як ви собі його малюєте, і, можливо, відрефлексовуючи так той наш спецвипуск, який ми готували вже 2-3 місяці тому. Дякую за питання. Ну, насправді, я дам відповідь, як давала Роксолана, що я хочу жити в Україні. І це була, напевно, ну, на початку війни, звичайно, всі намагалися, думали, ну, можливо, десь краще виїхати, там Польща недалеко. І мене максимум, куди змогли вивезти, це було село в бік Польщі. Але там вже 26 лютого, я пам'ятаю, я поїхала на репортаж на польський кордон. Спілкуватися, власне, з людьми, які виїжджали. І, ну, для мене було важливо залишитися тут, пережити це все, власне, зі всіма тими, хто залишається, бути частиною цієї України, яка зараз воює, вона вже 8 років воює, і це зараз активно бореться за свою незалежність. І, власне, ми рефлексували багато в наших статтях про те, якою буде Україна. Насправді, мені здається, що всі категорії, вони будуть розвиватися. Наприклад, ми говорили про моду. Зараз українські бренди, вони активно заходять на європейський ринок. Ми говорили вже про оборонно-промисловий комплекс, який розвивається. Ми говорили про культурну дипломатію. Ми говорили про культуру загалом, про спорт, про його інтеграцію також на Захід. Мені здається, що найголовніше у цьому всьому нам вміти себе позиціонувати і доносити світові про те, що таке Україна. І ми мали з дівчатами можливість від школи журналістики бути у Відні на тижневому обміні. І там взаємодіяли з людьми з Данії, Грузії і з Австрії були студенти. І ось, власне, в цих групах ми мали спільну вечерю. І ми сіли з колегами з Данії, і в нас зав'язалася розмова про війну. І не знаю, скільки вона тривала, ми, напевно, дві години їм розповідали. Вони цікавилися дуже багатьма речами, насправді. Катя показувала, бо вона сама з Харкова, ми показали фото ринку, який біля Катіного дому недалеко. Ми розказували про загалом, що ця війна вже триває не перший рік, про історичний досвід боротьби. І нас запитали з Данії дівчина про те, що чому Путін вважає, що в нас тут нацисти.
і чого нас треба захищати. Ну, це нас тільки посилило дискусії. Загалом, ну, ми протягом тижня багато було питань. Наприклад, в моїй групі хтось сказав «за Україн». І це була велика дискусія про те, що, ну, не «за Україн», ми незалежна частина, ми не частина чогось, не треба ліпити цього «за». І, ну, насправді дуже багато таких дискусій. В кожній команді були якісь інші точки дотику, де ми розповідали, там, чому не ок брати зараз якогось російськомовного або російського експерта для проєкту. Тобто, ну, багато речей, про які варто говорити, пояснювати, бо так, зараз ні в кого не виникало питання, де Україна і що в нас відбувається, але люди все одно не до кінця усвідомлюють цю нашу історичну тяглість, наші якісь історичні, про те, що ми не з'явилися там кілька років тому, що це держава з важливою, ну, із великою історією, з важливістю для того, щоб вони теж знали, що таке Україна. Ось, тому мені здається, що нам зараз важливо, щоб про нас багато говорили, щоб ми говорили всередині України про те, що ми активно боремося. А я ще згадала один момент з тої вечері. Ми сиділи і, власне, я працюю над проєктом разом з колегами з «Експресу», з видання «Небесна армія», де ми з початку війни почали писати історії загиблих людей, солдатів, військових, які, ну, і бойові медики, і медикині там є. На жаль, цей список тільки збільшується, і охопити всіх це дуже важко. І я показала це колегам з Данії, і одна з дівчат, звичайно, вона текст українською, вона не, я що змогла, це розповіла, але всі історії, ну, не розкажеш. Вона попросила, щоб я її підписала під, ну, на цю сторінку. І, ну, те, що було найлегше донести, вона, я просто показувала картинку і показувала вік цього солдата або медика, які загинули, і, ну, прогортаючи таку значну частину дописів, вона просто сказала, що вона розуміє лише те, ну, те, що вони просто молодші за неї. І мені здається, що це молодші за неї і те, що молоді люди зараз помирають за те, щоб Україна була, в нас немає можливості і загалом права ніякого говорити про те, вагатися взагалі в якихось векторах політики, якихось ваганнях. Тобто Україна, вона повинна бути незалежною, вона повинна мати, зважати на всі цінності, ну, які декларують як європейські. Ми повинні мати свою культуру, ми її мали багато століть раніше, ми повинні продовжити, ми маємо свою мову, і ми повинні всі знати, володіти нею і використовувати її. Ми маємо свою історію, яку всі мають знати. Казала Роксолана, це дуже прикро, що з програми обов'язкових ЗНО взагалі прибирають історію. Її має, ну, вона не має бути на вибір. І, на мою думку, важливо знати, бо лише оперуючи тим, що ми знаємо історію, ми знаємо культуру, ми знаємо загалом все про Україну і українців, тільки тоді ми можемо позиціонувати себе в світі і пояснювати іншим, і пишатися тим. Я думаю, що зараз вже всі пишаються тим, що вони українці. Дякую. Катю, питання у мене насправді все теж, але як Анастасія вже сказала, я теж пам'ятаю, я була вражена, що ваша родина живе в Харкові, в районі, який вже більшість моїх знайомих іноземних журналістів вивчили. І мені здається, що завдяки, ну, певним особистісним бекграунду, так, і роботі, у вас є якісь певні власні бачення, які відрізняються, можливо, від інших спікерів, того, яку ви Україну ви хочете бачити, яку ви собі малюєте в такому якомусь приємному сні. Ну, загалом, так, мене чудо. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення, я не знаю, перші місяці то був туман, тому що я не можу про це нічого сказати зараз.
Потім я почала волонтерити, фуку теж сама плела сітки, щоб заспокоїтися. І я зрозуміла, що я є патріоткою свого міста. Я якось це не відчувала. Я була, але я не відчувала цього. Трішки голосніше. А, добре. Добре. Це як в інтерв'ю хтось говорить і отак от мікрофон робить. От, я це відчула, що я хочу довчитися і повернутися в Харків. Я хочу відбудовувати Харків. Я хочу бачити, яким він стає сильним, яким він є сильним, я побачила. І це для мене було відкриття, що я хочу повернутися і бути саме в Харкові. Жити, розвивати. От такий локальний патріотизм прокинувся. Звісно, на рівні України також підтримую дівчат щодо на конференції щодо проєкту у Відні. Якраз там ми всі розповідали. І один з данських журналістів має ще зі мною зв'язатися, хоче в мене інтерв'ю брати. Напевно, що я щось дуже серйозно розказала. Бо в мене то було... Ну, на рівні стояла мета зробити проєкт і мета розповісти про Україну. От сидимо на вечері, і воно отак от йде, ця тема. Ну, йде. Я розумію, що треба людям пояснювати, десь розповідати. Десь є такі речі, які вони не до кінця розуміють. Так? В моїй групі всі, до речі, були дуже, дуже лояльні, дуже обізнані в питанні війни в Україні. Навіть коли я б щось жартувала про блекаут, бо в нас щось вимкнуло світло, і дівчина з Австрії каже, мені можна сміятися з цього жарту? Це було смішно. Але насправді, я, коли їхала назад, я зрозуміла, що я свою місію виконала, проєкт вийшов, але так само я просвітила людей. В мене була одна з найперших цілей така. І, власне, яку Україну я бачу в майбутньому, ну, наш номер – це, як ми казали на презентації якось, що це мапа, що це той такий елемент, який показує нам, як пов'язані різні сфери тої майбутньої України, як ми її бачимо. Бо я, наприклад, про футбол не думала. Я не думала про моду. І от ми сіли, поділилися цими думками. І це вже є така певна візія, візія молоді, яка буде розвивати далі цю Україну нашу, яка довчиться і буде з цим знанням йти далі, і яка хоче залишатися в Україні, яка бачить Україну як те місце, в яке... будуть хотіти приїхати інші, і будуть хотіти інвестиції сюди давати, будуть хотіти сюди їхати вчитися в УКУ. Найперше в УКУ. Так. От. І, власне, що? Україна вільна, незалежна, повністю консолідована як нація, горда, яка знає собі ціну. І, ну, і та й буде так. Та й буде так. Дякую. Дякую, Віталій. Я, оскільки вашої статті не було в цьому номері, але було багато інших медіа, так? І мені здається, як людина, яка пише про економіку і бізнес, у вас є все ж таки більш конкретизовані аспекти у візії і у малюнку, так? Чи ескізі України майбутнього, в якій би ви хотіли жити? Ну, власне, я от продовжуючи оцю таку, скажімо, гарний вступ, так, що я зараз відчуваю, що я живу в найкращій, найбільш перспективній країні взагалі, якщо дивитися в майбутнє. Ну і зокрема, так, зокрема, це є з цього погляду, що ну, тут можливість для самореалізації, вона ну, після перемоги, так, вона має стати, скажімо, порівняно навіть з Заходом, так, куди зараз от, ну, до війни багато з нас хотіли, багато хто виїхав, думаючи, чи повертатись чи ні. Але мені здається, що стратегічно ті, хто вистоять саме тут, вони будуть у більшому виграші, якщо залишаться і будуть далі будувати. Тому що, ну, по-перше, взагалі я почав би так, ну, з першою освітою історик, тому тут от Руслана почала теж про історію говорити, і мене так тригернуло. Взагалі,
Ну, не перша Україна майбутнього – це гарант безпеки, певний такий, взагалі в нашому регіоні, на континенті, я б сказав. І, можливо, це навіть повернення такої історичної місії, от, ну, козацтво у нас було, так, буквально до, там, так, 300 століття тому, до того, як воно остаточно зникло, якраз через те, що воно розчинилося, скажімо, в цій імперії, яка його знищила. Але до того це був, власне, такий бар'єр, який забезпечував цю стабільність, так. Він тримав цей степ, таку межу, так, між цивілізацією і незрозуміло чим. І зараз виходить, що, можливо, нам доведеться, так, нам вийде повернути цю місію, тільки зараз, умовно, це не козацтво з шаблями, так, а вже з ПТРК, з протиповітряною обороною, власне, саме щит. Не якийсь там спис для наступу, а щит, який тримає стабільність. І в ньому, зокрема, інший аспект – це вже про економіку. Зараз у нас є дуже хороша можливість, так, перебудувати свою економіку, от, яка в радянські часи постала як такий великий там промисловий гігант, який дуже нерівномірний. І, наприклад, тут ми можемо, умовно, дихати там свіжим повітрям, так, там, не знаю, ходити, дивитись культурні пам'ятки. А якщо є якісь промислові міста, які суто будувались з цією ціллю, щоб накачувати бюджет, ну, відповідно, це несправедливо стосовно навіть людей, які там живуть. І зараз ми маємо шанс це змінити. Навіть от, велика частина територій, які зараз окуповані, це теж території, від яких прямо залежить наша оця стара економіка попередня. І тому ми зараз в такій ситуації, що ми або перелаштовуємося, або ми без, умовно, без західної підтримки. Вона складає зараз половину нашого бюджету. Тобто всі наші гроші, які країна виробляє, йдуть на армію. То, ну, ми просто не зможемо вистояти і бути далі, так, як суверенна держава. Тому так, тому це можливість, скажімо, більш так вкладати в якісь реалістичні такі більше от стартапи, ініціативи, які, власне, які потрібні саме навіть для світу, так. Тут у нас є дуже, дуже цікаві ідеї, так, навіть от як там були інтерв'ю там з підприємці з Сум, які з кавовою гущі використаною навчились робити одноразовий посуд. І це виходить, ну, вони переїхали десь до Львова чи до Франківська. І виходить, що це ідея, яка вирішує, ну, фактично, кілька питань одразу, так, це і там глобальне потепління, екологічні всякі ініціативи, і плюс, ну, те, куди дівати так стільки відходів, тобто це ефективність. От ми, Україна майбутнього, це про те, що ми не побачимо, що здесь там не так лежить, те, що там інші називають сміттям, ми скажемо, класний ресурс. Ось. І, ну, і, напевно, останнє, так, це більше от про якусь культуру, тобто, ну, навіть не про якусь, а от такий модернізм, який, можливо, там саме український модерн, який за часів Союзу якось так не дуже от встиг розвинутись, так, через от відродження, яке стало розстріляним, і те, що далі нам насадили багато чого не нашого, зараз у нас є шанс відродити це і розвивати далі. Тобто це не обов'язково має бути, знову ж таки, звернення там до вишиванок, до всього того, що називають традиційним. А це, власне, якась, ну, модерна культура, не обов'язково традиційна, нестандартна. І це те, що, власне, автентичне в нас. І навіть от те, що теж Союз якось так зрівняв дуже от якось між регіонами, так, мені здається, це теж має повернутись, що регіони мають радше не конкурувати, а от ми подорожуємо по країні, і ми бачимо, що в різних місцях відроджується щось автентичне. Не те, що всюди там однакові панельки, і всі там говорять про якісь там різні проблеми, так ще, ну, які Радянський Союз цим створив. А вже, власне, всі починають думати, як отакі локальні патріоти з одного боку, а з іншого боку, отакі свідомі громадяни такої майбутньої перспективної держави. Дякую. Я одразу запитаю, чи є запитання, бо ми так, якщо немає, то ми продовжимо нашу дискусію. Чи може є? Немає. Добре. Я маю ще одне запитання. Ну, я знаю, що дівчата якраз були у Відні в той час, коли школа журналістики провадила таку конференцію дуже цікаву про, власне, про освіту журналістську. І оскільки кожен із вас, навіть навчаючись на комунікаціях, так, працює журналістом, то мені цікаво, якою ви бачите роль журналістів
і журналісток в тій візії України майбутнього, про яку ми говорили. Тому що якщо брати зараз і так оцінювати, журналістика теж на зламі. Ми от багато на конференції говорили і про чат GPT, який, щоправда, дає дуже гарне визначення і дуже правильне визначення школи журналістики. От, і про не тільки технологічні виклики, але, власне, і особливо в Україні і фінансові, і різні, потім політичні теж. Якою ви бачите роль журналіста і себе як журналіста, так, в Україні в майбутньому? Чи ви не хочете, може, працювати журналістом? Віддають мені тут мікрофон. Добре. Ну, зараз, як я бачу і як по собі бачу, що журналістика, вона стала дуже людяна. Вона про людину, вона про героя, вона про переживання так само. Мої інтерв'ю, вони були глибоко такими емоційними. Не в сенсі, що там не було фактів, одні емоції. Ні, ні. В сенсі того, що ти потім слідкуєш за своїми героями, ти потім з ними, як вони тобі як рідні, ти про них згадуєш. От. І мені здається, що українська журналістика в майбутньому теж має бути орієнтована на людину так само. І так само орієнтована на те, щоб допомагати країні вирішувати питання щодо, потім, як ми дивимося, щодо повоєнної відбудови, бути таким рупором наших потреб за кордон, також допомагати всередині країни. Тобто журналістика, вона має дуже сильний потенціал і, ну, завжди мала. І ми маємо бути вдумливими, як журналісти, маємо бачити контексти і доносити їх далі до людей в Україні і до людей за кордоном, щоб Україна не втрачала свого статусу такої відомої країни, і вона вже була відома не сумнозвісними подіями війни, а відома своєю культурою, відома своєю освітою, відома своєю розбудовою і відома як європейська країна. А в мене теж ще запитання. От, власне, я дуже підтримую про людяність і про ціннісність, але теж зараз є таке зауваження, все ж часто, оскільки ми всі об'єднані через війну, так, і часто можемо не бачити якісь помилки, якщо ми говоримо про політику і політиків. І от, як приклад, наводять те, що журналістка BBC захотіла обійняти нашого президента на прес-конференції, замість того, щоб поставити гостре запитання. Тобто, чи немає у вас, як у студентів, теж, можливо, страху, що журналістика може, війна може змінити журналістику і в гіршу бік? Я насправді не думаю, що війна може змінити журналістику в гірший бік, тому що, ну, насправді це про не нашкодь так само. Ну от, наприклад, ми зараз теж маємо думати, що ми пишемо за кордон так само, що ми висвітлюємо. Ми, як журналісти, є консолідовані разом з нашою нацією українською. От, і тому тут дуже таке tricky question, балансування і розуміння контекстів. От, власне, тому я говорила про контексти, що ми маємо дивитися на журналістику, дивитися на наші матеріали як українці і як журналісти. Це має поєднуватися. Дякую. Настю, так, і в мене насправді схоже теж питання, власне, про те, про вашу візію і себе як журналіста в Україні майбутнього. І на вашу думку, ми багато говорили так само під час наших занять, власне, про стійкість і нашу українську, і наскільки інституційність, так, наскільки ці речі, на вашу думку, будуть важливими для вас, як для журналіста в майбутньому? Ну і в теперішньому, вибачте.
Та, ну, насправді, мені здається, що можна придумати багато різних чатів, можна придумати там штучний інтелект і все, що з ним пов'язано, але розповідаючи про якусь подію, історію, ніколи цей механізм він не переживе. Власне, те, що ти можеш пережити як людина, відрефлексувати і зробити якісь висновки, зробити якусь ретроперспективу в якісь історичні події. І, власне, мені здається, що дуже важливо не втратити от, власне, цієї стійкості, яка є зараз серед журналістів, бо, ну, направду, нелегко писати, коли щось сталося одразу. Ти не маєш дуже великого терміну, щоб там ця тема якось стала менш болючою для тих людей, з якими ти говориш. Бо я пам'ятаю, як я писала, номер мав вийти, і я в останній день мала написати текст про Романа Ратушного. І насправді мені довелося говорити з його мамою в день похорону. І, ну, це надто мало часу для того, щоб могти якось ділитися власними думками і, ну, емоціями. І ти ніколи не знаєш, що для людини може бути цією червоною лінією в твоєму запитанні і те, як підійти до цієї розмови, що можна питати, що не варто питати, як загалом себе поводити з людиною. Насправді, оця упережність і співпережиття, мені здається, що це співпережиття і уважність до свого слухача, бо коли ти говориш з мамами, з дітьми, загалом з людьми, які втратили близьку людину через війну або там дім, ти маєш проявляти максимальну чуйність і уважність. Ти, ну, ти мусиш заглиблюватися в кожне слово, щоб, ну, закарбувати його в себе в пам'яті і загалом передати, потім правильно донести до читача. І мені здається, власне, оця от чуйність і уважність, вона має бути рисою журналіста і в майбутньому. Вона нікуди не має зникнути після війни через те, що, ну, важливо доносити історії людей людям. І, ну, зараз є таке, ну, дискусійне питання, багато хто говорить про те, що, ну, важливо було, ну, там, наприклад, яка кількість загинула бійців. І загалом мені здається, що нам важливо розуміти не кількість, а треба розуміти, що за кожною цифрою, яку нам зараз називають, стоїть чиєсь життя, чиєсь втрачене життя, хтось втратив дім, хтось втратив роботу, хтось втратив найдорожчих для нього людей, хтось втратив надію і намагається її зараз знайти. Тому мені здається, що ці риси, вони, власне, мають бути такою важливою складовою роботи журналіста у теперішньому і залишитися на майбутнє. Дякую. Роксолано, у мене питання, і Катерина, і Анастасія згадали, власне, про людяність, ціннісність, так? Але як не згубити цього, коли ви коли ми говоримо, наприклад, про аналітичні матеріали, які ми готували для тижні, так? Як не згубити цього в аналітичній журналістиці? Як залишатись водночас і людяним, але і детальним, прискіпливим? Який це, можливо, матиме і має, яку це має вагу, так, для вас, як для майбутнього журналіста? Я ще би хотіла насправді сказати за попереднім, тому що мені дуже відгукнулося. Сьогодні у нас були соціологічні дослідження, предмет. І ми говорили про те, що дуже важливо, ну, якраз що преса, вона має подавати хороші матеріали для громадськості, для того, щоб потім, наприклад, коли опитують громадськість, що вони думають, що стосовно однієї чи іншої теми, вони могли подавати думку, а керівництво країни могло її розглядати як рівну думку, важливу думку. Тому що ми говорили, що якщо люди не знатимуть якихось важливих фактів,
то яким чином вони, ну, будуть говорити, їхня думка буде корисною, так? Тому що на деякі теми ми, наприклад, не дуже знаємося. Треба спершу, там, не знаю, перечитати, дізнатися, поглибитися, вже потім відповідати на якісь опитування. Тож це теж важливо для нас, місія журналістів, про це не забувати, про те, що ми допомагаємо людям якось, підсилюємо їх, скажімо так. Тому це важливо. Щодо... Так, так. Зараз. Насправді тут... Зараз подумаємо. Я просто щось про це не думала. Це питання так само адресувати Віталію, тому що він багато якраз, мені здається, більше дотичний в своїх матеріалах до цього. Так? Як, власне, дівчата говорили багато про людяність і про такі якісь моменти, власне, ціннісність, так? Але при тому, як не згубити чіткість і, можливо, прискіпливість аналізу, який часом має бути не зовсім який має бути не компліментарним, правда? Я б насправді почав би з того, що взагалі, частково, великою мірою завдяки журналістиці, ми взагалі цю війну і почали вигравати. Бо навіть колись ще так на деяких семінарах ми обговорювали, наприклад, порівняння з війною в Грузії 2008 року, теж схоже там агресія Росії проти іншої незалежної країни. І, власне, от тоді медіа, навіть ми аналізували, як українські медіа писали про цю війну, і якось це було дуже кволо і так собі неоднозначно. І ми знаємо результат, так, там, звісно, були інші фактори, так. Зараз журналісти теж можуть послуговуватись там і супутниковими знімками, і всім іншим, але просто тепер нам вдалося консолідувати і взагалі величезний набір і західних медіа, іноземних, і не тільки західних, і настільки от висвітлити всю цю картину, настільки просто проникнути всі ці аспекти війни, щоб не залишити нічого з того, що можна висвітлювати, так, що не є таємницею якоїсь державної військової. Це все стало явним, і тому в цьому випадку журналістика нам стала як передумовою для перемоги. І, власне, коли перемога вже от настане, так, ми вже так чекаємо з нетерпінням, тоді журналістика також, вона мусить, як на мене, трансформуватися. І не тільки з перспективи самих журналістів, а з перспективи того, як суспільство сприймає журналістику. Тобто, навіть от зараз, там, під час війни особливо, українці ж більшість інформації там, по опитуваннях різних так, сприймають там, з телеграм-каналів, наприклад. Тобто зараз це стало більш популярним. І раніше, там, наприклад, було телебачення там, до якогось 20-го року. Можливо, я десь тут в чомусь помиляюсь, так? Але можливо, це ситуативно. Але я веду до того, що важливим є те, що в нас, щоб змінило ставлення взагалі до інформації в українському суспільстві. І, наприклад, ідея, там, що медіа можуть бути там, з підпискою платною. Так? Про те, що що потрібно також от дуже уважно так дивитися, яке джерело інформації ми використовуємо, тому що для меншості так це може бути зрозумілим, але все одно, коли є люди, які не дуже про це замислюються, яких може бути більшість, то тут йдеться власне про протидію різним фейкам, дезінформації. І тому ця культура журналістики вона має також розвиватися і в зворотньому напрямку від аудиторії до журналіста. От я можливо. Там просто питання залу було, так? Так, пане Володимире. Дякую, зараз буде. Віталій, ви якраз ніби підвели мене до запитання, над яким я собі сидів і думав. Але я, по-перше, хочу вам всім дуже подякувати. Ви якісь такі, знаєте, живі і класні, і думаючі. І я дуже дякую вам за цей проєкт зреалізований. І моє питання, власне, цього проєкту стосується. Отже, ж перша річ. Мені вже пройшло кілька місяців, відколи журнал з'явився. Чи ваше так ставлення до цього журналу якось ніби розвинулося, змінилося, ніяке? Ви хочете, ви ніби перегорнули і рубіжте далі? Чи можливо щось би хотілося вам змінити? Мені просто цікаво, так би сказати, ніби стосунок до того спільного результату, який ви досягнули зараз. І чому я питаюся, бо знаєте, в час війни кожен ніби день і тиждень він якось по-особливому проживається. Так що тих кілька місяців, що пройшли, згадайте, ви так само говорили про
там про травень минулого року, це зовсім ніби одна історія, потім десь серпень ми вже якось по-іншому це проживали, потім ми сходили ніби в жовтень. Зараз ми розпочали ніби знайти лютий, і таке важне кожен місяць, кожних кілька тижнів якось ніби як свій має смак, відчуття, свою емоцію. Тому я про це питаюся. А друге питання, я от думаю собі про журналістику, і я до кінця сам не можу для себе відповісти. Я не журналіст, звичайно. Ви насправді солісти. Чи хочете ними бути професійно, кажучи, чи ви, так би сказати, ніби такі командні люди? І це до того, про що ви ніби кажете, як ви ніби себе бачите. Чи ми дивимося ті всякі телеграм-канали, ті всі відоски, я по собі бачу, я вже в кінці початку цікаво одну людину ніби слухати. Один день, потім другий день, потім третій день, а потім вже в суботу ти думаєш, наскільки можна ніби на ту саму особу ніби дивитися, хоча ніби розумний чоловік чи розумна жінка. Так? І ніби пробуєш десь знову когось шукати, тоді відчуваєш, що ти 4 дні знову ж таки вже якось ніби насичуєшся. І я думаю, що в якийсь момент ти розумієш, ніби я, принаймні, мені здається, що я починаю цінувати ніби таку інституційну певну пропозицію чи командну пропозицію, так би сказати, знаєте, гру там кількох інтелектів чи багатьох інтелектів, які об'єднані певною ніби ідеєю, цінністю, які, так би сказати, плюс-мінус синхронно ніби працюють. Знаєте, от я собі думаю, ніби що, ніби яке майбутнє нас, так би сказати, чекає. Де ви себе ніби бачите в цьому такому ніби майбутньому, коли говорити про журналістику? Тобто, чи воно так би сказати соло, і ми рухаємося в бік ніби телеграмів і солістів, телеграм-каналів, так би сказати, і солістів, чи ми все ж таки маємо шанс на хороші командні продукти? І моє питання, це народжене в контексті УКУ, зокрема, і цього ніби середовища, яке ми тут творимо, де є ніби мільйон різних речей насправді. Але я думаю, якщо УКУ би розпався просто на телеграм-канали, то я не переконаний, що це ніби цей проект, над яким ми тут з колегами ніби багато часу зараз ніби і інвестуємо, так? То от ніби це питання про журналістику. Довге питання, але часу обмаль, може, якщо можете просто коротенько тоді по речення чи по півтора на нього відповісти, то буду вдячний. Дякую. Дякую. Так, хто готовий? Я почну. Почну з другого питання про командних чи соло-гравців. Ну, загалом, це проєкт був командний проєкт. І я не впевнена, що одна людина би написала так само багатоаспектно, навіть на різні тематики, навіть дуже розумна людина, яка розбирається або хоче розбиратися в різних темах, вона би такий номер не написала. Тому це була командна робота, і мені здається, що для України і зараз важливо, і потім буде важливо, оце, власне, командна гра в журналістиці так само. Тому що разом ми зможемо зробити більше, ми зможемо розглянути більше, ми зможемо дойти до чогось швидше, дойти до чогось цілісніше. Як то кажуть, одна голова добре, а команда краще. От, і, власне, я насправді можу і сама працювати, можу і в команді. Тобто я собі даю раду і там, але я бачу важливість командної роботи. Напевно, що зараз я її почала бачити більше. То спочатку був такий максималізм, типу, я можу і сама все можу. А зараз я розумію, що разом з колегами ми можемо більше. І чому ми маємо від того відмовлятися? Для України треба тільки найкраще і треба більше. Тому командна робота. Там було таке гасло «разом нас багато». Я, може би, теж до другого питання, бо я, ну, до першого, там, я журнал не так дотичний, так? А от саме, що стосується так соло або команда, так, тут звісно, там ми зараз, ну, те, як Україна об'єдналася взагалі, так, воно показує там цінність командної гри, і, очевидно, так, ми маємо далі продовжувати і інституційно от виводити, так, це, що всі були так свідомі, як, ну, які інституції там обслуговують інформаційно, так, їх. Але з іншого боку, важливо також і часом оця, як сказати, знати імена, так, тому що деколи навіть от бувають завдання, так, яких там редакторів ви знаєте, які ваші улюблені журналісти, автори. І от пам'ятаю так, що читаю там Громадське, наприклад. А хто це пише там? Це вже дуже, ну, часом важче підібрати собі перелік реально з авторів, яких ти весь час читаєш, навіть, ну, в межах одного видання.
І тому тут важливо, щоб оце соло, воно також розвивалося так паралельно, і щоб люди були так свідомі також цього. А якщо йдеться про соло, власне, от якщо це блогери там, чи телеграм-канали, тим більше як анонімні телеграм-канали, там жах взагалі, от, то ну, тут важливо також, воно має свою певну функцію. Так? На початку війни воно її відіграло, воно там ну, перевірені канали, там урядові якісь передавали інформацію. Так? Ну, але робити на цьому основу для якогось для функціонування суспільства, ну, це вже ризиковано, як мінімум. І краще інституційно, командно вибудовувати це все. Дівчата, ви на перше питання відповісте? Відповім, напевно. Так, загалом, ну, мені здається, що ми багато аспектів охопили в нашому журналі. Ну, тобто, ми намагалися якомога більше тем зачепити, проаналізувати. Можливо, можна було ще знайти якісь аспекти, які там ми не розписали і не проаналізували, але мені здається, що це вже якісь те, що було таке важливе і передове, ми згадали, а те, що вже якісь розгалуження, ну, мені здається, що говорити про різні візії, які стосуються нашого майбутнього, то можна багато і довго, і не факт, що там буде журнал, а не велика книжка. Ось, тому мені здається, що таке найважливіше ми зробили. Ну і плюс, якщо зважаючи на оцей досвід кількох місяців, я переглядала ці тексти, ну, насправді, в багатьох, ну, ми рухаємося далі по тому напрямку, який ми задали в цьому журналі, і фактично, ну, буде важливо побачити, я сподіваюся і надіюся на те, що через невеликий проміжок часу ми перечитаємо цей журнал і скажемо, о, ми були праві, так і було, ось тут ми правду так написали і тут так вийшло. Ось, ну, мені здається, що ми охопили багато аспектів, які зараз, ну, важливі для нас. У нас було і про посттравматичний синдром в журналі, що, ну, звичайно, зараз торкнеться кожну родину. Ось, і, ну, багато тем, які ми висвітлили. Ну, а щодо другого питання, то коротенько. Донедавна я була впевнена, що працювати в команді – це якось треба, ну, доходити до якогось єдиного, ну, висновку, і не часто можна погодитися з кимось, і це якісь можливі конфлікти, і вихід з зони комфорту, напевно. Але все ж мені зараз здається, і якось останнім часом почала більше це відчувати, що коли ти працюєш з іншими людьми, в тебе є можливість, так, ви працюєте над якимось продуктом, ви там взаємодіяєте, взаємодієте, ви розумієте, ну, поділяєте обов'язки, працюєте, але поза цим залишається ще зв'язок з людьми, який, ну, не стосується проєкту, власне, вбудовуються якісь міжлюдські взаємини. Ти знаходиш собі нових друзів, ти знаходиш своїх однодумців, з якими ти можеш потім продовжувати цю співпрацю і, ну, бути корисним для України, бо в ході там різних написаннях там текстів або створення проєктів, ну, ви все одно обмінюєтеся поглядами, думками там щодо того, як ви бачите конкретне питання, бо, ну, не може бути всіх, можуть бути різні погляди, але ви все одно сходитесь до якогось спільного знаменника. Тому, ну, мені здається, що українським журналістам варто триматися разом для того, щоб творити, ну, справді якісний продукт і завойовувати увагу і, ну, щодня нагадувати про те, яка Україна крута і що про неї треба пам'ятати. І насправді оце ми, як були у Відні, то було дуже приємно бачити на перших шпальтах про те, що, ну, незважаючи на те, що пройшов рік, про Україну досі говорять, заголовки стосуються України, вони нагадують про війну, на те, що війна триває. Були також в місті тоді, коли ми були, виставки, наприклад, у них була така довга алея на ключовій їхній вулиці з основними фото цієї війни. Там були фото з Маріуполі, з Бучі, з Бородянки. Тобто, ну, дуже багато фото. І, ну,
Самі фото вони викликають, звичайно, ну таке серце стискається щоразу, коли ти їх бачиш, але було приємно, коли люди йшли і звертали увагу на це. Вони зупинялися, вони читали описи, вони звертали увагу на тексти. Мені здається, що оце звертати увагу і нагадувати це дуже важливо, і це командна робота, а не робота одного журналіста. Я більше добавлю теж про випуск. Я погоджуюся повністю з Настею. А щодо командної роботи, я просто бачила, що дуже багато журналістів вони навпаки працюють соло, і це виходить, що кожен просто сам за себе, своя тема, і все, типу, не чіпайте мене, це моє коло, і не треба сюди заходити. Але просто я навіть розмірковувала, як би змінилася, не знаю, ситуація в редакції, якщо б ці журналісти об'єдналися, і насправді вони би підсилювали просто одне одного, тому що навіть цим випуском ми показуємо, що кожен має свій досвід, кожен має свій погляд, як він... Навіть я розумію, що якщо б я писала, наприклад, на тему Каті, бо на тему Насті я не говорю, це було б дуже складно, але умовно це би був вже інший погляд. Тобто навіть якщо б ми кожен ще дуже-дуже обговорювали дуже скрупльозно наші матеріали, це би було ще... сильніші матеріали, мені здається. Тому це важливо просувати цю командну роботу, тому що так, це складно, це треба виборювати якісь свої погляди. Але, в принципі, так ми допомагаємо нашій аудиторії і розвиваємо її різнобічно, не лише в тих напрямах, які нам подобаються, але по-різному, тому що в нас різний досвід. Дякую. Ще, якщо немає... У мене єдине ще одне запитання, продовжуючи те, що пан Володимир запитав. Власне, чи хтось із вас би обрав, можливо, іншу тему? Я насправді задумалась спочатку, чи не писати десь в контексті молоді, бо я з цим працюю. Тому, можливо, так. Але насправді, після того, як я певний страх поборола з дітьми працювати, я зрозуміла, що це не все так погано, і, напевно, я би десь теж... розширювала, продовжувала цю тему, тому, бо це справді цікавий досвід. Mm-hmm. І просто навіть елементарно те, що діти, вони якось по-своєму бачать, вони можуть цікаві теж думки дати. Дякую. Дівчата, хтось із вас змінив? Я би не змінювала. Насправді, я би, напевно, точно обрала щось з культури, або якісь соціальні питання. Бо в мене взагалі завжди був такий вектор або соціальні питання, або питання культури. І я між тими обирала. Було б цікаво написати про щось зовсім інше, але я би пройшла дуже багато кіл з цим. Тому що щось нове починати... треба, і я думаю, що, можливо, я би щось нове обрала, а взагалі в мене ще була ідея писати про ВПО, репортаж, але все ж таки обрала культурну дипломатію, тому що це не настільки очевидно, і це для мене було важливо підняти в цьому номері. Дякую. Я насправді, ми будемо завершувати, так? Віталій? Ні, то я ж... Я міг би, але я не писала. Якщо просто для завершення, на завершення, я би насправді дуже дякую, пане Володимире, за цю тему, власне, про інституції. І для мене особисто, як просто для громадянки, це дуже важливий елемент. І, можливо, саме тому я працюю в тижні вже майже 10 років, тому що це певна інституція, яку ми створили разом. І для мене важлива командна гра. І саме цей елемент командної гри, командної роботи. Ми на початку, на першій нашій зустрічі зі студентами, ми говорили про те, що ми працюємо як редакція. Ми обмінювалися контактами, один одному ми радили і обговорювали матеріали. І це було дуже важливо. І мені здається, що, власне, оцей досвід співпраці, конструктивної критики, дебатів,
співіснування, він дуже важливий для майбутнього нашої країни, для того, щоб виробити міцні інституції. Тобто ми готуємо громадян, громадяни долучаються, співпрацюють, аби ми могли мати справді міцні інституції. І на цих інституціях твориться наша міцна країна в майбутньому, яку ми хочемо бачити, яку ми хочемо мати. Тому дякую вам велике за сьогоднішню зустріч, за сьогоднішнє обговорення. Дуже дякую співрозмовникам. Це було дуже приємно. Дякую гостям. Та, друзі, а я попрошуся ще на одні оплески для всіх разом, бо сьогоднішню панель модерувала пані Оля Ворожбит, яка є заступницею головного редактора «Українського тижня», нашою викладачкою. І також дякую нашим своїм студентам Віталію Голічу, Катерині Бортняк, Анастасії Крупці та Роксолані Бабій за їхні рефлексії і долучення до цієї спільної будування візії майбутньої України. Підкреслю тільки те, що мені найбільш приємніше те, що про які теми би не говорили, які теми ми би не зачіпали, в яких темах ми би не були експертними, то завжди сходимося на питаннях комунікації, питаннях важливості журналістики, постійно піднімаємо питання, який новий рівень, який новий апдейт, що ще можна додати до журналістики як професії, до комунікацій як професії і навиків. Тому я дякую також і за цю рефлексію як своїм студентам, так і пані Олі, так і за питання з залу. Тому, друзі, я дякую, ми маємо зараз коротку перерву, і після того в нас також відбудеться презентація таких напрацювань постерних проєктів. Якщо я не помиляюсь, 5 студентів, які були відібрані на сьогодні, запрезентують свої проекти разом з візуалізацією, які мають соціальну важливість і складову. Тому запрошую не розбігатися, бо після того ми також матимемо невеликий спільний почастунок і розмову. Наразі я всім дякую і невеликі оплески на завершення.